Так всіх шпілять сьогодні. Добрий ранок. Сказати, що таке аргументи? У нас урок української мови. Ні, я не казала, що сказати. Ірина що Станіславівна їм дає тут всім пирс. Щоб не розслаблялися. А ви з камерами, так? Вона заставляє там. А, ну правильно, тому що я, наприклад, розмовляти з пустим екраном не можу. А можна їсти отакою пить каву? Настя. Настя взагалі суп їла. Серйозно? Капець. Насті уроки, Діанки, сніданок, так? Так, ми з Діанкою вже збираємось. Ми йдемо сьогодні трошки раніше, тому що в нас в школі що? Ярмарка. Що купить? А, да, напишеш мені чи позвониш, давай. Ну що, в нас вже ярмарка почалася. Діана, покажи, що купила вже. А, все, поняла. Гляньте. Да-да-да, зараз. Так, а ну плакат мені покажи, приподніми. Ось так от. Гляньте, яка краса. Дуже багато платів. Дітки щось купляють собі. Що? Так, ми прийшли до першого класу і взяли ручка, участвує в лотереї Діанка. Який ти хочеш? Вибирай. Нічого себе, там ще й модні ручки. Какой? Вау. Ну, вибирай таку. Вафелька. А ну. Будь, пожалуйста. Нічого себе, прям. Діана. Шикардос. Нічого страшного. Синіх немає, дівчата? Синя? Да. Не вірно, це синя, ну подивись. А ну попробуй. Ой, розкрутилася з цієї сторони. Ця синя. Ця синя? Бери цю синю. А ну. Ну давай. Гляньте, як гарнесенько тут все. Захистимо небо. А? Яке ти хочеш печенька? Діана, ти як наче корову вибираєш. Так, мимо не проходимо, нічого не знаю. Привіт. Фірас! Все, я сиділа всю ярмарку відсиділа, дочекалася Діаночку. Та й йдемо додому зараз вже. А ми йшли. Настя прийшла, Фірас прийшов. Фірас. І в них тільки почався урок і почалася повітряна тривога. І діти пішли в бомбосховище. А що ми Фірасу, Штепан у нас купив печеньки? Так, да, Фірас у нас на 5 гривень купив печенька. А Настя нічого не купила. Купила у своїх. Да. Ну там кексик, що? Ну, Настя печеня не любить, наприклад. От кексик вона купила. Що ти тут їсиш, втіхаря, га? Думала, ти уроки робиш, а ми йому те, що купили на ярмарці, гляньте. Пожалуйста, все не їж. Ну, а ти урочки сіла. Давай трошки урочки, що? По чуть-чуть. Зробила математику, відпочила. Зробила там українську мову, відпочила. Будеш щось? Ні, не хочу, я хочу їсти. Не їж, зараз будемо їсти, доця. Стой, попробуй. Я не хочу, Діана. Пожалуйста, не будь. Та я не люблю от цей менюсенький кусочок. Зараз їсти будемо. Попробуй, як вона. Угу, да. Пожалуйста, зараз будемо їсти, не їж, хорошо? Там баклажани, оці печені на вогні, рис і вчорашні кабачки, що ми готували. Де шампетерна? Це любиме ім'я. Довго? Довго? Аріша, давай. Ну, Аріша, Аріана. Діана, ти оце гуляєш в цих кросовках, глянь, які вони воно вже чорні. Ты еще не черт. Надо либо снова года, наверное.
Йдемо. Ми куди йдемо? Я в лес. А, рубашку хотіла сказати, що ти не взяла, на. А в сільпо ти не йдеш? Я не буду гуляти. Чого? Я не хочу гуляти просто. А де ми будемо гуляти? А я вдома не буду, я буду гуляти. Глянь, як тепленько на вулиці. Боже, прям взагалі вечір, я в майці і взагалі не холодно. Непогано. Так, просто в сільпо зайти не можна. Ще зайшли в Таврію, я взяла собі сирочок. Що ми ще взяли? А, шоколадка. В сільпо по 44 гривні, а тут по 22 гривні. Є різниця? Яна! Уроки зробила. До речі, робить уроки зараз сама. Іноді, коли щось не розуміє, то приходить і питає в мене. А так все сама сідає, сама там математику робить, українську мову, там, англійську. Ну, коротше, я її... Немає того, що так, давай Діана уроки робить. Так, давай Діана уроки робить. Все робить, контролює весь процес сама. Так. І що? Що купила? Жвачку. А ти що, жвачки? Ти в Гагарин. Там Настя прийшла. Там Настя вон прийшла вже зі школи. Опаньки. Труженіця мамина. Ти уроки робиш? Ну, вже закінчую. Непогано ти робиш. А я зараз пішу. Це оцей лайфхак, що ти в школі показувала? Нет. Нет? Нет. Непогано. Це я хімію діла. Діана печенька оце сьогодні накупила. Завтра візьме з собою ще в школу. Тобі кекса хватило сьогодні? Я у дівчинки слів їла. Чуєш, а ти поїла? Там лікарство я тобі взяла. Ти прополоскала рот? Ні, ти що? Ідем, я тобі розкажу, як робити. Да. І що взагалі? Це треба брати навіть з собою, мабуть, в школу. Хоча б, щоб поласкати рот. Прямо. Ну і походи. Що? А болить вавка там? Болить, да. А потім от цим треба буде мазати. У Насті там ранка в роті. Потім будеш брати на пальчик і так наносити прям. Що, больно сильно? Пече, болить, що? Пече? Пече? Или болить? Пече. А, і то, да? Ну, да, вот все. Доктор Махмуд сказав, що все хорошо. Так? А, Махмуд був это, доктор Ільхара. 12 лет я учила все девчатки. Врач на вулиці був. Я був врач, Настя. Я все лежила.